не цуратись і нового навчатись. Талановиті українські архітектори підхоплюють і доповнюють свіжі міжнародні тенденції. Вітчизняні забудовники тепер намагаються створювати не просто прямокутні коробки зі скла і бетону, а творити справжні світи для міста з футуристичними формами, сучасними технологіями та зеленими трендами. Деякі проекти навіть завойовують призи на престижних архітектурних преміях, де вже давно зайняли місця майстри з Британії, Японії чи США. Про проекти, які можуть стати архітектурним хітом столиці і приваблювати тисячі туристів. Анна Нестеренко. Комплекс Galaxy Soho в Пекіні. Культурний центр Гайдара Алієва в Баку. Вежі Абсолют в Онтаріо. Музей Гугенхайма в Більбао. Архітектурний світ вже кілька десятиріч сміливо експериментує з формами та лініями. Українська столиця теж дедалі частіше віддає перевагу новітнім тенденціям. На перший погляд, звичайний будівельний майданчик для майбутніх висоток, якими так рясніє Київ. Насправді, що за кілька років тут з'явиться справжнє архітектурне диво. Футуристичні будинки округлих форм замість звичних прямокутних. 5 веж із білосніжними фасадами, з'єднані між собою внутрішніми переходами. Це і житлові будинки, і бізнес-центри, і ТРЦ, а ще школи, садочки, парки, спортивні зали та ресторани. Таке собі місто майбутнього у самому центрі столиці. Цей український проект виборов престижну європейську премію в галузі нерухомості. Оцінили в першу чергу мультифункціональність, тобто поєднання різноманітних складових, житло, офісні приміщення, комерційні торговельні площі. Оцінили також технічну інженерну складність цього об'єкту. Автор міста майбутнього, дніпровський архітектор Олександр Зеров, каже, його проект – уособлення сучасного цифрового світу, де вкрай важливо раціонально використовувати всі ресурси природи. За счет формы его зимой получаем большее количество света для того, чтобы прогревать эти помещения. А части, которые выступают у нас на каждом уровне, они дают затенение, и в летний период времени люди тратят значительно меньше средств на охлаждение. А цей столичний проект відзначили українською премією як найбільш інноваційний будинок країни. Три кришталеві вежі висотою понад 30 поверхів, з'єднані між собою дворівневим скляним мостом. Архітектор проекту – відомий британець Джон Доуз. Головна цікавинка – дах кожної з веж – окремий світ. На першій буде розположений панорамний ресторан з видом на Київ. Во второй башні – парк з зимнім садом, іскусственним озером і водопадом. А на третій крыше буде розположений так називаємо музей будущего з зоною інновацій і розвлечень. Цей комплекс також втілив один з головних світових трендів міста в місті. Тут і квартири, і торгівельні центри, фітнес, ресторани та соціальна інфраструктура, як у найбільших мегаполісах світу. Уверен, що якщо взяти Тайван Тауер і перенести в будь-яку другу світову столицю, таку як Лондон або Дубай, він навіть там стане знаковим. Тож українці щораз активніше підхоплюють світовий тренд комфортного міста у місті, коли в одному комплексі є вся необхідна інфраструктура. Як у нас раніше було? Там зона производства, тут тільки заводи, отут у нас там жилье, спальник. Днем все уехали на роботу, спальний район вимер. Тому зараз комфортний город предполагає таку моногамію функцію і смішування, да? Щоб город постійно жив, щоб він був завжди наповнений людьми, щоб він був безпечний, інтересний, щоб бізнес мог працювати. Тепер модно створювати окремі світи з футуристичними формами та енергоощадними технологіями. І такі комплекси можуть стати сучасною візитівкою столиці. Анна Нестеренко, Дмитро Матвієнко, Максим Костенко та Роман Щербаков. Факти ICTV.